Візуалізація обчислень, концентрація уваги та, головне, зацікавлення дітлахів. Усе це навчають в Академії інтелектуального розвитку Смерту у Мукачеві. Основний девайс для дитини – традиційна рахівниця Абакус, що допомагає малюкам задіювати роботу як уяви, так і аналітичного мислення. Як результат – мисленнєві обчислення за кілька секунд. Плюс 2. Плюс 1. Мінус 3. Плюс 9. Мінус 5. Скільки? 4. Плюс 1, плюс 5, мінус 6, плюс 3, мінус 2. Скільки? 1. Це програма розвитку, всебічного розвитку дитини, яка спрямована для того, щоб розкрити потенціал кожної дитини окремо. Тому що не є єдиного результату, як в математиці, а є загальному результат індивідуальний для кожного. Ментальна арифметика тренує швидкість прийняття та обробки інформації дитини. Навчання проводять спеціалізовані фахівці за запатентованими підручниками. Це унікальні матеріали, які є тільки в центрах Смарту. Унікальний підхід до дитини суттєво відрізняється від звичних шкільних уроків. Дітки займаються не так 45 хвилин, спокійні, така обстановка, а у нас ми можемо і погратися, ми можемо і походити, і потанцювати, і поспівати, і віршики порозповідати. Ну і, звичайно, рахунок іде. У процесі цих всіх видів робіт іде рахунок. Дітлахи займаються у трьох групах – віком від 5 до 16 років. Через високу концентрацію уваги, яка з'являється після освоєння перших рівнів, у дитини розвивається спостережливість, що неабияк допомагає і в інших сферах зацікавленості малечі. Навіть був такий випадок, коли дівчинка ходила на танці, займалася, і погано могла запам'ятовувати рухи. І коли після заняття в нашій школі, дитина почала одна з перших запам'ятовувати за тренером рухи. І мама дуже була здивована в тому, що арифметика допомогла дитині в танцях. Я бачу свій розвиток, і в мене намного краще стала пам'ять. Я краще зловлю інформацію, запам'ятовую та вирішую задачі не тільки в школі, а й в повсякденному житті. Тим, що тут цікавіше слухати, ми ще граємо різні такі ігри настільні, і тим нам цікавіше. В академії дітей називають студентами. У процес навчання додають інтерактив, розвивають як лідерські навички, так і командну роботу. Як наслідок, обдарована дитина, що здивує навіть дорослих. О, Боже! Батьки з дітьми мають змогу виконувати домашні завдання в онлайн-платформі та розвивати дисципліну і мотивацію. Адже після закінчення кожного рівня їх нагороджують сертифікатами. Першого рівня нагороджується Новак Ангелінка. Поаплодували! Враження наші надзвичайно приємні. З великим задоволенням він ходить на навчання в школу Смарту. Очікування наші були щодо школи – це концентрація уваги. Для батьків у нас також є хороші подарунки до Нового року – це є акції на навчання. Це є 10% знижки на перший місяць навчання. А також у нас діють постійні акції. Ментальна арифметика – успішна практика навчання у 52 країнах світу. А в Китаї та Японії навіть занесена до шкільної програми. Академія європейського рівня націлена на розвиток творчого потенціалу та становлення дитини як унікальної особистості.